Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий довгий кардиган в базовому сірому кольорі. Це у нас фірма River Island, розмір 12, і у складі є вовна. А саме 19% вовни, решта тут акрил і поліамід. Кардиган в ідеально новому стані, ось так він виглядає в примірці, він йде без гудзиків, такий як накидка, ідеальний варіант для тих, хто мерзне десь в офісах, або ж його можна просто використовувати весною замість верхнього одягу, оскільки у складі є вовна, він доволі теплий. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант кардигана. Якщо б я такі речі любила, носила, можливо б собі його придбала. Але хто мене дивиться, той знає, я кардигани майже ніколи не купляю, оскільки їх не дуже люблю. І наступна моя знахідка – це ще один кардиган, знову ж таки у сірому світлому такому відтінку. І він уже у нас такої більш грубої в'язки, більш об'ємний, має короткий рукав і защіпається на один такий от посередині гуцик. І давайте подивимося ще його склад тканини. Це у нас фірма F&F, теж 12-й розмір. І за своїм складом він, на жаль, повністю синтетичний. Тут у нас 100% акрил. Ось такий у нього дуже цікавий, незвичний дизайн. Ніби огорнула себе якимось пледом. Подивіться, як оригінально тут зроблені рукава. Вони якось плавно переходять в сам кардиган, як суцільний якийсь палантин, ніби на себе накинули. Дуже незвична річ, я, напевно, за це і найбільше люблю секонд-хенди, що тут трапляються ось такі класні оригінальні речі, які ніколи не знайдеш десь в мас-маркеті. Окрім того, кардиган в ідеально новому стані, має дуже красиву в'язку, теплий, попри те, що він з акрилу. Ну, але ви знаєте моє відношення до акрилу, я його не люблю за те, що він недовговічний, він дуже швидко кашлатиться і зношується. Далі хочу вам показати ось такий в'язаний жакет від дуже хорошої фірми Monsoon. Дуже часто мені трапляються сукні цього бренду і сукні переважно шовкові. Цей жакет у нас за складом непоганий, 60% тут котону. І навіть 5% вовни. Також тут у нас присутній акрил і нейлон. Ось такий він на мене трішечки малуватий, якось видався, хоча 14-42 розмір – це якраз мій розмір. Можливо, це тому, що я його вдягнула поверх доволі грубого светру, а його все-таки бажано носити з якоюсь тоненькою блузою чи сорочкою. Якось в примірці він мені зовсім не сподобався, зовсім він не в моєму стилі, хоча на вішаку виглядав доволі симпатично. А ми переходимо до наступної знахідки – це ще один кардиган. Це у нас фірма Bohun, англійська фірма, яка спеціалізується на молодіжному одязі і продає одяг за дуже доступними цінами, тобто це ось такий от мас-маркет. І склад тут відповідний, так характерний для мас-маркета, це у нас 100% акрил. Хоча кардиган в ідеально новому стані і виглядає дуже трендово і сучасно. Мені дуже сподобався, власне, його крій. Така от задумка, він йде на запах, зав'язується тут збоку і має дуже красиві пишні рукава. Цікава, як на мене, річ. В принципі, я б, напевно, таку могла носити, але з іншим складом. Адже акрил – це така тканина, як я вже говорила, яка дуже швидко зношується. Тобто це така доволі одноразова річ. По-друге, акрил зовсім не гріє. Ну і якість тут не найкраща, тобто цей светр точно одноразовий. Наступна знахідка, ще один кардиган, і знову ж таки це у нас Monsoon. Розмір вказаний S, але це така от S-очка, яка більше мірить, тобто він доволі об'ємний. І дуже красивого він кольору, і з дуже навіть непоганим складом. Тут є 10% ангори, 40% котону, 30% віскози і решта нейлон. Ось так він виглядає в примірці. З нюансів тут бракує двох нижніх гудзиків, а загалом кардиган в дуже навіть непоганому стані. Інших дефектів я на ньому принаймні не помітила. І бачите, який він доволі такий от величенький, тобто зовсім не виглядає на S-ку. Мені здається, він такий як one size, тобто підійде на будь-який розмір. Собі я б такий не купляла з однієї причини, що не люблю, коли тканина така от тонка і звисає як мішок. Він не тримає форму, тому от мені він виглядає таким от неакуратним. З кардиганами я завершила, а наступна моя знахідка – це ось така кофта з комірцем красивого гірчичного кольору від фірми Next в розмірі L. За своїм складом це у нас 100% бавовна і кофта фактично в ідеальному стані без дефектів.
Але, судячи по рукавам, це все-таки чоловіча кофта, вони надто довгі, і для Ельки жіночої вона завелика. А загалом вона мені дуже сподобалася, особливо її оцей отакий насичений жовто-гарячий колір, і дуже класно цей колір поєднується з світлими джинсами. Я б дуже хотіла щось схоже знайти, але щоб це була не кофта, а більш така от груба в'язка, тобто светр от з таким от комірцем. Дуже мені це подобається. І переходимо з вами до моєї наступної знахідки. Це штани от в таку гусину лапку, дрібну дуже, поєднання біло-чорного, класичний принт. Часто він трапляється в жакетах, в піджаках. І тут мені попалися штани ще з дуже хорошим складом. Тут у нас поєднання котону і вовни. Причому вовни досить великий відсоток, 46% тут. І буду я їх приміряти от з такою доволі базовою кофтою від H&M. Власне, такий стиль кофти, як я вам говорила, мені дуже подобається, з комірцем, вверху з розрізом вона, але вона трішечки закашлатана, така от заношена, собі її брати не буду, але взяла для примірки з штанами. Тут теж є невеликий відсоток вовни, а саме 14%. І як для H&M, це дуже хороший відсоток, це навіть, можливо, є якась преміум лінійка. І якщо кофта вже дуже заношена, то штани практично в ідеальному стані. Скоріше за все, вони вінтажні, верху йдуть на резинці, тому підійдуть на будь-яку талію. Дуже класний у них принт, дуже мені подобається сам крій, але не подобається їхня довжина, вони коротковаті. Я от помітила, що в секонд-хенді дуже складно знайти довгі штани. Чомусь усе, майже що я не приміряю, на мене закороткі. І дуже рідко попадається нормальної довжини, особливо це стосується вінтажних штанів. Як вам ці штани? Пишіть в коментарях. Як на мене, зовсім не видно по них, що це вінтаж, а склад просто фантастичний. Вони самі по собі не є грубі, доволі тонкі, але так майже наполовину вони з вовни, тому якраз для зими просто супер. Однозначно вони мають гріти. І ще взяла з собою до примірочної ось такі штани від фірми Next в 12 розмірі. Вони такого коричневого карамельного кольору. Це вже літній варіант штанів. І за своїм складом вони прекрасні. Тут поєднання віскози і льону. 20% льон, 80% віскози. Як на мене, це добре, що тут доволі високий відсоток саме віскози, оскільки вони не так сильно будуть м'ятися. І знову ж таки така сама проблема, як і з попередніми штанами. Ці знову ж таки короткі. А загалом вони класні, вони такі от вільні, широкі, прямі, на літо просто супер, дуже добре дихаюча тканина і колір теж не банальний. Припускаю, що це такий крій, тобто тут така от задумка, що ці штани мають бути такі от вкорочені, але от саме мені вони не підходять моїй фігурі, тому що в мене і так не надто довгі ноги, а от такі от вкорочені штани роблять їх ще коротшими. І мене це якось так от приземлює і не дуже добре виглядає. Наступними хочу вам показати ось такі темно-сірі графітові джинси. У мене зараз така ідея фікс, дуже хочу собі знайти саме такого кольору джинси. І мені ось трапилися на перший погляд непогані. Щоправда, це 16 розмір, вони такі, от бачите, доволі великі, особливо вверху. І в примірці теж виявились на мене завеликими. Стан, до речі, у них дуже навіть непоганий, фактично ідеальні джинси, але я не дуже розстроїлася, що вони мені не підійшли, оскільки це фірма Primark. Я не дуже люблю цю фірму і думаю, що якщо вже шукати саме в секонд-хенді джинси, то варто звертати увагу на більш такі от преміальні бренди, такі як Lee, Wrangler, Levi's, ну, в крайньому випадку Zara. Від Zara, до речі, джинси я дуже люблю, оскільки вони справді дуже добре носяться. І далі вам хочу ще показати хустки і шарфи. Дуже рідко вам показую аксесуари, а тут знайшла ось таку непогану хустку. Мені здалося, що вона може бути шовкова, такого яскравого червоного кольору, з дуже цікавим принтом темно-синього кольору. І чому я вирішила, що вона шовкова? У неї отак от специфічно оброблені краї, як це переважно роблять саме в шовкових хустках. Це у нас фірма Jaeger, хороший бренд, і заважила хустка всього на 12 гривень. І ще знайшла ось такий довгий шарф, теж такого яскравого червоного кольору. Червоний колір – це у нас трендовий колір. Якраз радять фешн-блогери використовувати такі от яскраві зараз червоні аксесуари в своїх образах. І тут написано, що він кашеміровий, але не завжди треба довіряти біркам. Не знаю, по відчуттях він мені не дуже нагадує кашемір чомусь.
І на кінець хочу вам показати взуття. Це взуття з люкса з фіксованими цінами. І подивіться, які оригінальні черевики знайшла. Вони ніби як лофари, але з такою як прорезиненою шкарпеткою. Нагадують якісь такі навіть Челсі мені. Їхня ціна 950 гривень. І поруч біля них дуже мені сподобалися такого бежевого кольору Челсі на грубій підошві. Вони високі, але, на жаль, вони не з натуральної шкіри. Це у нас екозамінник. І такого ж бежевого кольору, подивіться, абсолютно новіші з картонною магазинною біркою черевички Дутіки. Дуже класні, це 41 розмір, 950 гривень. Якраз дуже трендові і сучасні. І ще ось такі є Челсі чорного кольору. Вони у нас вже з натуральної шкіри, але видно по них, що вони ношені. І внизу бачу, тут є чоботи, дуже класні ось ці, високі. Це у нас 37,5 розмір, на мене маленькі. Але подивіться, які вони круті. Як і шкіри, тут на висоті видно, що чоботи не дешеві. На цьому з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!